На передовій впродовж доби без втрат ніхто з армійців не загинув і не був поранений. Такі дані Міністерства оборони. Російські найманці 24 рази порушували шкільне перемир'я, найбільше на Донецькому напрямку. Традиційно гарячими точками є позиція шахта Бутівка, Авдіївська промзона та Зайцеве. Інтенсивність обстрілів була висока, проте важкої зброї ворог не застосовував. З гранатометів бойовики вели вогонь по Кримському та Катеринівці, на Луганщині з танка і БМП на Маріупольському рубежі. Одразу після опівночі російсько-окупаційні війська відкрили вогонь з озброєння танків, бойових машин піхоти в районі Мар'їнки. Під час цього збройного інциденту противник випустив в бік позиції українських військових близько 10 снарядів. І ще одна збройна провокація відбулася в Широкіному.